Доброго дня, на годиннику 13:30. В ефірі ЮА Житомир. Випуск новин. В студії Ольга Топольницька. Двоє засуджених, які відбували покарання у Бердичівському виправному центрі номер 108, втекли. Один з них – Маргошій Монучара, житель Грузії. В Україні він не мав постійного місця проживання, а в минулому році був засуджений за розбій. Інший втікач – Анатолій Карпець, житомирянин, засуджений за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Це фото ув'язнених, які втекли. Маргошія Манжучара. Вночі 3:25, заламувши грати, перелізши через основну огорожу, сівши в машину, яка його чекала, і скрився в невідомому напрямку. Працівники колонії видвинулися, ну так як він сів в машину, вони не встигли його догнати. І засуджений Карпець Анатолій Петрович, він, скориставшись недбалістю працівника, чинив самовільне залишення. Проходять первинні заходи по їх пошуку. Нову філію відділення гемодіалізу на 10 місць відкрили в обласному стоматологічному медичному об'єднанні, що в Житомирі. На реконструкцію приміщення та меблі витратили 3 мільйони гривень з обласного та міського бюджетів. На цих кадрах – сучасне медичне обладнання німецького виробництва та очисна станція води. Це придбано за благодійні кошти. Апаратура вся сучасна. На сьогоднішній день всі філії забезпечені такими апаратами, і ми з 2014 року маємо можливість спостерігати за якістю процедур гемодіаліза, яка проводиться на даному обладнанні. Частина працівників, в зв'язку з тим, що будуть переведені на лікування пацієнти з нашого відділення, будуть переведені на роботу в це відділення, але більшість працівників буде набрано нових. Звичайно, що вони пройдуть навчання. Зараз наша знімальна група знаходиться в районі пункту пропуску поліції Кочерів, де зранку працівники трансбезпеки та поліції розпочали перевіряти маршрутки, їх технічний стан і наявність документів на перевезення пасажирів. За словами нашого кореспондента Володимира Шолдрука, на даний час порушень виявлено не було. Детальніше про це у вечірніх випусках новин. Далі інформація від синоптиків. Сьогодні в Житомирі та області впродовж дня переважатиме хмарна погода, короткочасні дощі, місцями грози. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області становить 21-26 градусів. В Житомирі 23-25 з позначкою плюс. На цьому поки що все. Наступний випуск о 17 годині.